народний депутат і кандидат у президенти України Петро Порошенко закликав обранців у цей складний час особливо наполегливо працювати. Бездіяльність і безвідповідальність, на його думку, призведе до позачергових парламентських виборів за відкритими списками. В умовах, коли сотні і тисячі людей, стоячи під стінами Верховної Ради, вимагають рішучих дій влади по подоланню агресії, по захисту територіальної цілісності країни, про подоланню загроз економічної кризи, народні депутати зобов'язані ходити до зали і голосувати. Якщо вони не будуть ходити до зали, якщо голосування не буде відбуватися, то відбудуться нові вибори Верховної Ради. Вибори по відкритим спискам, де кожен виборець буде мати реальну можливість обирати і визначати, за кого саме конкретно він віддає голос в той чи іншій політичній силі. Це європейський інструмент демократії. І так буде.